Почалася друга 6-годинна подія. Набиваємо гачки. На даний момент 20:03 в нас. І наші монстрики вже нагепали гачків. Буде відмінно, якщо закриємо десь опівночі клановий пакет. Так, десь в мене там три рідкісних не вистачає. В 6-годинній події нема що робити. Буду поєдинки грати. Дивно так суперники попадаються. Дуже дивно. Слабкі взагалі не зустрічаються. І слабкі також не зустрічаються і на малому рівні також. 17-й рівень в грі, 4-й рівень в грі, і також попадаються одні монстри. З ким грають умовно слабкі гравці? На якій планеті грають слабкі суперники? Знаю цього рогатого суперника. Знову ж одні ті ж самі суперники зустрічаються. Перебив за обох. Перебив за обох. 73 мільйонів сила. Загадкову ліцензію сховав. Лихоманку вудок не забудьте закрити. Поскоріше її виконав, не забути про неї. Суперники в основному починають показувати дуже малі показники, а потім в результаті показують такі якісь космічні рекорди. Постійно відчуття грає якийсь штучний інтелект проти тебе. Іншого пояснення немає. Зробив непоганий рекорд на легендарну нову. Залетіла елітна, але без суперзаряду, просто елітна. Було б тяжко уявити, якщо б залетів взагалі б рекорд суперзаряд на елітній. То взагалі було б щось таке космічне. Хочеш не хочеш, а змушений витрачати ліску.
Зовсім не хочу зливати трофеї нижче 2500. Лукас якийсь. Рекорд в квесті стоїть 45. 105 плюс вимагають. У мене рекорд 103, це вже 15 зірок. 105, то всі вже, мабуть, 20 зірок. Суперзаряд і суперника так собі перебиваю. Дуже мало. Порідкісні. Знову попадає цікавий гравець з донатними медальками. Чомусь в поєдинках не зустрічається нова рідкісна. Зовсім не зустрічається, її дуже не вистачає. Дуже багато. 30к плюс потрібно. Перша 6 година додаткова подія далася набагато простіше. Тут вже вимагають більшу. Які там в тебе будуть показники? Нічого, щось не ловиш. Дуже часто так суперники нічого не ловлять, а на останніх секундах перебивають обидві. Знову ж таки, таке відчуття, штучний інтелект якийсь грає. Суперник може не ловити, от як зараз. Цілий поєдинок не ловити, а потім перегепати за пару секунд. Ну, це ти мені іншими словами факт показав? Ну, взаємно, тобі теж саме показую. Знову за великий турнір. Заходить мова. І знову вам за той великий турнір кажу, не довіряйте нікому. Вам тикають постійно палець догори і постійно вас дурять. Гадаю, то не вас дурять, а то ви самі себе дурите. Це я перебив на декілька
поділок. Не хочу використовувати четверту, тим паче п'яту. Була думка прокачати чорними перлинами максимальний рівень легендарної. Але щось мені дуже сильно підказує, рекорд 105к плюс навіть не можна взяти на максимальний рівень прокачки легендарної. Дуже великий якийсь рекорд поставили. Поставити рекорд 102 в квесті ще нормально, але ж 105 поставити в квесті. Спасибі велике. Перша рідкісна 10 рівня. Нею можна гачки пробувати набивати, цієї рідкісної. Але ж поєдинків немає з нею ніде. 99. Дуже багато рідкісно вимагають, дуже велику. За нову рідкісну 30 приблизно вимагають, 30к. Можна поставити і стару приманку на цю вудку з суперзарядом. 104, оце так рекорд. Суперзаряд спрацював, оце так рекорд. Коли там вже буде 16, 17, 18, 20 тих зірок? Зараз опонент переб'є. Ні, чомусь не перебив. Не перебив. Де там інша та легендарна? Поставити її на цю вудку. Скільки мені тут залишилося? 21к десь зловити. Знайти. В поєдинках чомусь не попадається. Вузьконоса от халепа. Поки прочитав, воно і зникло вже. Рекорд. Не є останнє. Навіть тимчасово став перший, за 1 секунду перебили вже. Став відразу другий. Шкода, сюди не зараховуються. О, Сергій з'явився. А я дивлюся, де ти?
Напишеш, візьмеш рекорд на яку приманку. Прокачуєш приманку максимально. Бо цей рекорд, який вимагають 105к, 105, 180, не знаю, він для мене виглядає якось нереально. Або спробувати. У мене там будуть суперзаряди. Особливо 240. Можливо, спробую тоді. Зараз поки немає бажання. Хоча так, виходячи з 3-го рівня і рекорд який зайшов, то можливо 105 і буде рекордно максимально. Можливо спробувати все-таки прокачати. Сумніви в мене дуже великі. Зайде рекорд. У всіх такі великі рекорди вже. І звичайні, і рідкісні. Човник. Ще б човник був прокачаний. Ось ця позиція. А, так вона вже може бути прокачана. Вже в мене човник прокачаний. Ну, можна тоді спробувати. Як там кажуть, хто не ризикує, той не п'є. З самогону. Де воно у нас там? Прокачати приманку. Це тоді прийдеться ще одне відео записувати. Це стосовно питань, як і для чого ці чорні збираються. Де воно там ця? Ця ж у нас нове. Ну, хоча б одну нагороду в квесті заберу. Рекорд зроблю, не зроблю, але пів квесту заберу. 90 потрібно цих тепер. Це буде жах, якщо на максимальний рівень приманки не забереться, не зробиться рекорд 105к.
Це буде так. Позабирати ці всі нагороди. — 20 хвилин відео буду забирати тільки одні нагороди. Та й забравши вже ці нагороди, вже воно того вартує в цілому. Але ж все одно хочеться рекорд зробити і забрати і іншу нагороду вже. Хоча б перлини якось повернуться. Ця в мене легендарна, одна з небагатьох, яка не дуже багато на старті потягла перлин, поки випала. Такий вінок вперше бачу. Сьогодні падають віночки, аватарки, які в грі ніколи не зустрічались. Біноклі різні. Вибачаюся перед гравцями свого клану, дуже багато часу займає оця писанина відео і різні речі, тому гачки трохи так пролітають мимо. Не думайте, я там філоню, але дуже багато часу на відео, на редагування відео. І ця підкладинка, не пам'ятаю такої. Дуже багато часу вилітає в повітря на оце все. Тому в гачках трохи відстаю. Але в той же час бачу, коли ми відстаємо по гачкам і можемо не забрати легендарну, то я вмикаюся по повній. У нас давно такого не було, щоб ми не брали легендарну, але все одно. Так, звідки ми прийшли? Ми звідси прийшли. Витратив жетони сьогодні. І цієї не пам'ятаю, як вони пишуть, рамки. Для рекорду це прийдеться 100% гепати 5-ту наживку. Без 5-ї наживки нема що робити. Так, відбив трохи перлин. Витрачені перлини трохи
На чому воно так? Одне сховище забираю. Ну, вудка. Навіть вудку дають. 1600 перлин, ого. Посилювачу. Виклик прийшов. А елітна 108. 108 тягають. 240. Супер. Першу марку заробив. Перша марка в мене. Виходимо звідси і потрібно цей рекорд зробити. Дуже виглядає так, максимальна прокачка. Дуже так не слабенько, не погано. Так, ну що, полетіли в космос. Гадаю, в це відео мені не зайде рекорд. Та й взагалі не знаю, як зайде цей рекорд. І цей суперник постійно мені попадає. Постійно. І він ніколи не використовує посилювач. Завжди без посилювачів ловить. «101». Непоганий рекорд, так. Ну, звісно, максимальний рівень приманки. Який там може бути рекорд? І ця попадає. Не буду на цю спалювати, звісно, 5-ту наживку. Постійно цей суперник ловить без посилювачів. Жодного разу цей суперник не тягав посилювач. «103». Рекорди такі хороші, але ж не максимальна. Не на максимальній приманці такі рекорди тягати. У мене і наживки закінчаться раніше, ніж можливо прийде рекорд. Та й суперзаряд на вудці раніше закінчиться, ніж 99. Це повинна бути тільки елітна. Тільки елітна. Для рекорду. Хороша, рідкісна така. 10-й рівень.
можна гепати. От чому зараз суперзаряд не спрацював? Різними суперниками різні заходять рекорди. З одним суперником рекорди заходять, з іншим ні. «105. А який нам потрібен рекорд? Хто пам'ятає? Зараз буде видно. Невже я взяв рекорд? 37. От монстр, га? Дагон якийсь. Якийсь дагон. Я здивувався з твоєї звичайної, а ти скоріше за все здивувався з моєї легендарної. Ну, я тебе по звичайній не переб'ю. З ліскою перебив би, а так без ліски, без варіантів. І рекорд, повинен сказати, в мене є. Також я вас вітаю. 2000, у нас 20:36 на годиннику. І так, рекорд у мене є. А я не вірив в той рекорд. Зовсім не вірив в той рекорд. Що беремо? Жетони беремо. Остання в основній приходить. Я і тут перший став. А це є монстр. Так, забираю і другу. Друге сховище забираю також. Зараз повинно забратися це. Гарненько так, нема слів. $18400 перлин. Давно в мене такого не було. Ну що можу сказати, друзі? Бажаю вам того ж самого. Показав вам, як це робиться. Спасибі, хто мені показав.
розказав, а я вам показав, розказав, як через чорні перлини робиться ця справа.